Звільнення заручників. Коли чекати наступного етапу? Смертельна ДТП. Українець на підпитку вбив людину в Німеччині. Світло свята. Українським захисникам на передовій доставили вогонь із Віфлеєма. В ефірі новини. Говоримо про події першої половини останньої п'ятниці року. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Сьогодні на сході країни без обстрілів. Минулої доби бойовики атакували армійців 6 разів. Одного українського бійця поранено. На півдні Донеччини, в районі Павлополя, найманці вели вогонь з мінометів 82-го калібру. Поблизу Красногорівки під Донецьком стріляли ворожі снайпери. Під кулеметним вогнем і шахта Будівка. На Луганщині зберігається перемир'я. У штабі кажуть, ворог помітно активізував повітряну розвідку. Близько півночі українські бійці збили російський безпілотник «Орлан-10». Зранку військові розпочали пошуки його уламків. Другий етап звільнення заручників з окупованих територій може відбутися найближчим часом, заявила омбудсмен Валерія Лутковська. Каже, під час останнього обміну вдалося відпрацювати чимало організаційних нюансів, тож наступний буде значно простішим. Про вірогідність ще одного обміну кажуть і в СБУ. Він може відбутися, цитую, у найкоротші терміни. Встановити особи полонених активно допомагають хлопці, яких звільнили 2 дні тому. Напередодні президент Петро Порошенко розпорядився відновити переговори з Росією про звільнення українських політв'язнів та заручників. А Державний департамент США закликав сторони провести обмін за схемою «всіх на всіх». На нові позитивні кроки на шляху до примирення сподівається і генеральний секретар ООН. Антоніо Гутерреш привітав звільнення заручників і закликав повністю припинити вогонь в зоні конфлікту. У багатьох звільнених заручників чимало слідів катувань. У хлопців вибиті зуби, є травми голови та інші ушкодження. Їх діагностують у медзакладах. Там зараз колишні в'язні проходять обстеження та психологічну реабілітацію. Як почуваються пацієнти, розкажуть наші журналісти. Іван Теренко пробув у полоні 2 роки. Бойовики звинувачували його у диверсійній діяльності. У Донецьку, як особливо небезпечного злочинця, його утримували у підвалі будівлі колишнього управління СБУ. На допитах, каже, завжди били. Зламали кілька ребер, відбили печінку. Тепер на хлопця чекає тривалий курс лікування. Там був задержаний вже їхніми спецслужбами. І збили, зламали, і відправили на УБОП. Тапіком поб'ють. Електричеством. Івана і ще 40 звільнених з числа цивільних розмістили у Центрі профілактичної клінічної медицини Державного управління справами. Палати комфортні, тут затишно і чисто. Все лікування коштом держави. Наша установа забезпечена всіми медикаментами, які необхідні, всіми спеціалістами та також там інструментальними, лабораторними методами обстеження. Наразі ніхто не відмовився від обстеження і лікування. А звільнені військовослужбовці перебувають у головному військовому госпіталі. 18 – у терапевтичному відділенні, 6 – в хірургічному. Лікарі обіцяють якомога швидше повністю їх обстежити. Загальний стан всіх пацієнтів, які були вчора, сьогодні, верніше, госпіталізовані у нас, є задовільний. Вони проходять планове обстеження. Це буде 1-2 дні. Максимально швидко ми постараємося, щоб вони Новий рік зустріли з родинами, більшість з них. За словами медиків, проблеми у всіх пацієнтів різні. Їх кормили один раз в день, і з-за цього, якби, за нарушення вітамінного обміну, у них посипали зуби. Ну, плюс травми, некоторі отримали травми голови. З утра всі були осмотрені невропатологом. Тобто, це, понятне діло, із-за травм получених. Слідуючі, це були психолог. Психологічний стан, запевняють лікарі, поки що стабільний. Проблеми можуть з'явитися пізніше. Зараз вони радіють тим, що це все закінчилося, але основні переживання у них будуть попереду. Медики обіцяють, що більшість колишніх заручників Новий рік зможуть зустріти зі своїми сім'ями. Ліна Зеленська, Ігор Левинок, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал Інтер. Нову систему біометричного контролю розпочали тестувати на прикордонних пунктах пропуску. Вона, нагадаю, запрацює з 1 січня. Рівно опівночі з останнім ударом годинника на Михайлівській дзвіниці набуде чинності рішення РНБО про фіксацію біометричних даних громадян 70 країн, які віднесені до категорії ризикових. Серед них, звісна річ, і Російська Федерація. Як система контролю працює у тестовому режимі на міжнародному пункті пропуску «Гоптівка», дізнавалася Світлана Шикера.
З 1 січня іноземці, що в'їжджають на територію України, мають показати не тільки свій закордонний паспорт, але й обов'язково здати відбитки пальців. Цю систему на кордоні впроваджують за рішенням РНБО. Ще у вересні президент підписав указ, яким увів фіксацію біометричних даних на кордоні. Це має посилити боротьбу з тероризмом. На даний момент затверджений список країн в Міністерстві закордонних справ. Він складається з 70 країн світу, в тому числі Російської Федерації. І громадяни даних країн підлягають обов'язковій фіксації біометричних даних. На міжнародному пункті пропуску Гоптівка вже обладнали 9 робочих місць. Нову систему тестують – комп'ютер, монітор та щитувач відбитків пальців. Інспектор, отримуючий паспорт громадянина, прикладає до щитувача паспортних документів. В автоматичному режимі відбувається щитування, завантаження даних з паспортного документа і при цьому перевірка за базами даних. При першому перетині кордону іноземці будуть залишати відбитки усіх 5 пальців. При повторних прикладатимуть 4. Відбиток 4 пальців та відбиток 1 пальця. Права рука, так? Права рука. Але програмний продукт дозволяє і ліву руку сканувати в тому числі. Якщо у людини ампутований якийсь пальців або немає можливості зняти відбиток, наприклад, у гіпсі або забинтований. На оформлення однієї людини, запевняють прикордонники, йтиме не більше 2 хвилин. Громадяни ж Російської Федерації, які у першу чергу зіткнуться з цією процедурою, прогнозують черги на кордоні. Наверно, очередь буде здаватися. І так, вон, бачите, яка очередь. Буває за час, буває 2 години. Сьогодні 4 години стоїмо, або навіть 5, так. А ця жінка з Білгорода двічі на тиждень їздить до стареньких батьків. Завчасно зробила біометричний паспорт, щоб їздити в Україну. Є біометричний паспорт, тут вот голограма. Ну, вважаю, що такий паспорт давно назрів, тому що люди різні і взагалі. Система фіксації біометричного контролю з 1 січня запрацює в пунктах пропуску вздовж усього українського кордону. Зніматимуть відбитки пальців в автомобільних пунктах пропуску, в аеропортах і на залізниці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. І ще про новації, що чекають на всіх нас у 2018 році. Президент підписав закони, які дають старт медичній реформі України. Вона, зокрема, передбачає, що держава має покривати до 80% усіх звернень людей до поліклінік або фельдшерських пунктів. А от для стаціонарного лікування та планових операцій діятиме принцип співоплати. Частину відшкодовуватиме пацієнт, а частину – держава. За стоматологічні послуги для дорослих і звернення без скерування лікаря пацієнт платитиме сам. І ще одна новація. Відтепер консультацію і припис медика можна буде отримати на відстані за допомогою відеоконференції. Прийняття рішення про підписання закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, чесно кажучи, це тому я сказав, що це інший закон, є набагато складнішим. Підписуючи його, я підтримую необхідність реформ в сфері охорони здоров'я, важливість дотримання права кожного українського громадянина на якісну медичну допомогу. Але в той же час я сьогодні направив листа нашому уряду і попросив, щоб були розроблені ціла низка заходів, які не дадуть можливість порушити права громадянина. Ну, а власне, українська медицина ще здатна приємно дивувати. Лікування онкологічних захворювань може бути швидким та недорогим. Принаймні, такого сподіваються українські вчені, автори сенсаційної розробки. Вони твердять, що створили протипухлинну вакцину, яка допомагає значно подовжити життя пацієнтів і навіть зупинити хворобу на ранніх стадіях. Чи дійсно ліки від раку знайдено, з'ясовувала Ольга Клюєва. Це нелічене животне. Ефективність вакцини проти раку дуже показова на піддослідних тваринах. Після введення препарату біоінженерії «Щурам» злоякісна пухлина починає швидко зменшуватись, а за місяць зовсім зникає.
там здоровое, на месте опухоли вот остался маленький шрамик, который там буквально через недельку-две зарастет. Дія вакцини, створеної за допомогою біоінженерних технологій, полягає у мобілізації імунної системи на боротьбу з пухлиною. Вже зараз препарат рятує життя сотням пацієнтів. За час роботи над вакциною інститут накопичив дуже обнадійливу статистику. На сьогоднішній день у нас підбиті дані по 10-літній виживаємості пацієнтів, де показано, що применення вакцини увеличує продовжительність життя на 40-50% в зависимості від гістологічного типу опухолі, от по сравнению з тими пацієнтами, які отримали класичну терапію. Попри вражаючі результати, вакцину від раку досі не включена у протоколи лікування. Міністерство охорони здоров'я не ліцензує препарат. Поки українські вчені чекають на легалізацію вакцини, їхні американські колеги звітують про розробку аналогічного препарату і називають його проривом в онкології. Цей прорив, я хочу сказати, що ми зробили ще 20 років тому назад. І в нас сьогодні є результати ефективності застосування протипухлинних вакцин клінічної практики. І достатньо високі результати. На жаль, наші результати і наші успіхи не всі хочуть чути і бачити для того, щоб його впровадити якомога скоріше в клінічну практику. Наразі українську вакцину застосовують лише для пацієнтів, які погодились на експериментальне лікування. Серед них Валерій Ніколаєнко, який після 3 операцій із видалення пухлин і метастазів, які проте не зупинили хворобу, сподівається лише на нові технології. После того, как я прошел первый курс вакцинотерапии, я стал себя чувствовать значительно лучше. У меня уменьшилась утомляемость, появилась определенная бодрость. И самое главное, у меня появилась надежда на скорейшее выздоровление. За розробку вакцини проти раку минулого року інститут отримав державну премію. Парадоксально, але при цьому ліцензії на застосування препарату в лікарській практиці досі немає. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал Інтер. Ідемо далі. У Борисполі на Київщині майже сотня інвесторів ризикує залишитися без житла. Люди стали заручниками інтересів забудовника. Вони ще 11 років тому заплатили за свої квартири в новобудові. Але тепер в обмін на документи і ключі від помешкань у них вимагають доплати. Чому? Розбиралася Анастасія Старовойт. Про власне житло Тетяна мріє давно. Її родина з 9 людей тісниться у будинку матері. У 2007-му жінка вклала гроші у будівництво. Тепер вона власниця квартири у новобудові Борисполя. У мене квартира в цій секції, 4-я, на 18-му етажі. Я туди піднімалась, все. Але переїхати до нового помешкання Тетяна не може. Як і власники 85 осель в одному із секторів багатоповерхівки. Забудовник, який ще влітку цього року здав частину квартир в експлуатацію, не віддає власникам документи. Обращаюсь к руководству компанії, юристу компанії. Ми отримуємо тільки один відповідь – доплачувати. Це ціна 1420 гривень за квадратний метр. Ну, в середньому це виходить 60, а в кого і 200 тисяч за квартиру. В нашому договорі чітко був пункт включений, де написано, що квартири оплачені 100%. На свої ж квартири мешканці можуть тільки подивитися. Бажаючим консьєржка влаштовує огляд. На кожного клієнта 20 хвилин. По одному. Хочете, я вас запишу на список, будь ласка, ждіть. Роман уже вкотре приходить перевірити, у якому стані житло, розпочати ремонт і перевезти речі зась. В таком состоянии квартира, она находится уже вот с момента покупки практически, это уже 11 лет, за исключением того, что сделали стяжку, ну и все, ну и подвели тут пару проводов по коммуникации, там вода, электричество, все остальное в таком виде, и вот эти 11 лет мы, собственно, наблюдаем ее. Немає доплати, немає квартир. Така позиція забудовників. До того ж, вони планують зупинити будівництво наступної черги, а це ще майже 200 помешкань. Я 100% заплатив. Ну чого ж я за що я должен платити? Ви зараз просто відкрито нарушаєте закон. Тим, що ви просто вимагаєте з нас гроші. Це чистої води вимагательство. Представник забудовника каже, витратили надто багато. Коштів на подальше будівництво немає, тому люди мають доплатити. Інакше квартир їм не отримати. Документи видавати, я так розумію, не збираєтесь? Не збираємось, поки не буде доплати. Ми зараз прямо говоримо, значить, доплачуйте так, доплачуйте, ми вам розрішимо. Вони можуть піти в суд? Можуть піти, так, це їх право. Это их право. В этом да. случае что вы будете да. делать? Ну, я не знаю, что мы будем делать. Не будем делать, не будем, наверное, решение суда не будет выполнять. За что строить? Люди впевнені, закон на їхньому боці і готові це доводити. Погрожують, якщо до 15 січня не отримують документи на квартири, заселятимуться під наглядом правоохоронців.
Анастасія Старовойт, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Контрабандних цигарок на 15 мільйонів гривень виявили в одному з портів Одещини. Про операцію розповів у Фейсбук перший заступник голови ДФС Сергій Білан. Інформацію про прибуття контейнера українські правоохоронці отримали від колег із Британії. Саме до цієї країни мали доправити через Україну незаконні товари з Близького Сходу. Зараз правоохоронці з'ясовують усю схему трафіку контрабанди. Британці зазначили, якби цигарки потрапили на чорний ринок королівства, державна скарбниця недоотримала би майже 5 мільйонів фунтів. У Німеччині п'яний українець на фурі спровокував смертельну ДТП. Аварія сталася на автобані неподалік міста Фірзен. Вантажівка протаранила поліцейський легковик та протягнула його трасою понад 200 метрів. Загинула жінка-поліцейська. Двоє її колег дістали тяжкі травми. У крові українця медики виявили 2 проміли алкоголю, і зараз він під арештом. Вантажівка на великій швидкості протаранила поліцейську автівку, яка з увімкненими пробосковими маячками зупинилася на узбіччі. Від заподіяних травм на місці загинула 23-річна співробітниця поліції. За життя її колеги зараз борються лікарі. Ще один поліцейський також у тяжкому стані. Затриманий українець після встановлення усіх деталей ДТП постане перед судом. У горах італійської провінції Тревізо знайшли тіло загиблої українки. Перекладачка з Києва Софія Мельник зникла минулого місяця. Чоловік, з яким вона жила в Італії, згодом наклав на себе руки. Поліція підозрює, що він убив жінку через ревнощі, а тоді вкоротив віку і собі. Слідчі навіть припускають, що загибла могла бути ще живою, коли її в чорному пакеті скинули в урвище, а травми отримала вже під час падіння. Лісові пожежі вирують на іспанській Майорці. Вогонь у притул підібрався до житлових кварталів. Евакуювали мешканців щонайменше 60 будинків. Потужний вітер стрімко розмухує полум'я. Локалізувати займання вогнеборцям поки що не вдається. Вигоріло вже 75 гектарів лісу. Щонайменше 12 людей загинули і 15 поранені внаслідок пожежі в одному з житлових будинків у Нью-Йорку. За повідомленням мерії, кількість жертв може зрости, адже пошукові роботи тривають і досі. Спалахнуло у 5-поверхівці в районі Бронкс. Будинок не оснащений ліфтом. Цей факт значно ускладнив евакуацію. Полум'я гасили майже 200 вогнеборців, а причину пожежі зараз з'ясовують. Джордж Веа, легенда футболу, став президентом Ліберії. За нього проголосували понад 60% виборців. Веа упевнено обійшов віце-президента Джозефа Боакая. 51-річний Веа грав за такі відомі футбольні команди, як Мілан, Челсі, Монако, Манчестер Сіті. Зокрема, у Мілані наприкінці 90-х він грав разом із українцем Андрієм Шевченком. Веа – володар золотого м'яча, його визнавали кращим футболістом Європи і Африки. Також він був послом ЮНІСЕФ і працював над просвітницькою кампанією щодо вірусу Ебола. Японці сконструювали машину-трансформер. Паркуватися з нею буде значно простіше. Вона схожа на робота і може складатися, щоб зекономити місце на стоянці. Утім, коштує це задоволення аж 70 тисяч доларів. Розробники вже мають 30 замовлень, зокрема закордонні. Сподіваються, що їхнє творіння використовуватимуть в аеропортах і в туристичних місцях. Ну а на дороги Японії трансформер вийде вже у березні наступного року. На даху найвищої паризької висотки встановили батути з видом на Ейфелеву вежу. Оглядовий майданчик найвідомішого з французьких хмарочосів вежі Монпарнас перетворили на гральну зону спеціально до різдвяних шкільних канікул. Розвага входить у вартість вхідного квитка на вежу. Залишити все погане в році, що минає – така мета акції, яку наприкінці року проводять у Нью-Йорку. Неофіційне, але популярне вже свято назвали «Good Riddance Day», що можна перекласти як «День доброго і довічного позбавлення». Сотні нью-йорців і туристів долучилися напередодні до подій, незважаючи на холоднечу. Вони зібралися поблизу Таймс-сквер, аби записати на аркуші паперу усі прикрощі останнього року, відправити записку у подрібнювач і таким символічним жестом позбутися усього негативу
Започаткований за мотивами латиноамериканських традицій, День позбавлення став невід'ємною традицією новорічних свят у Нью-Йорку. Його відзначили цьогоріч уже в 11-х. А от у Німеччині передріздвяна лихоманка переросла у післяріздвяну. Люди бігають по крамницях, але вже не у пошуках подарунків, а для того, щоб їх обміняти. Магазини гладні на все і допомагають тим, кому святий Ніколаус приніс сюрприз не того розміру або кольору. Ганна Еліних розкаже більше. Натовпи людей у магазинах і з пакунками на вулицях. Це німці не до Нового року шукають подарунки, а радше хочуть встигнути з обміном того, що не підійшло. Ми не обмінювали товар на інший, а лише підібрали потрібний за розміром. Річ виявилася замалою, і ми поміняли її. Зрештою, усе було добре. Більшість подарунків вручають від серця, зізнаються німці, але часто буває, що помилився з розміром. Чи то рукав на светрі короткий, чи замалі штани. У такому випадку годі впадати у розпач. Треба скоріше бігти до магазинів і міняти річ. Мало приємного, коли вибираєш не ті речі для моїх близьких. Якось я не вгадала з розміром, а іншого разу з кольором для свого коханого. Але я з кожним разом учуся, і мені завжди вдавалося обміняти. Обмін подарунків для продавців магазинів не катастрофа. Головне, щоб людина дійсно обрала те, що їй до вподоби. Зазвичай буває, що не підходить розмір. На цей випадок у нас завжди знайдеться потрібний. А іноді це тишком-нишком робить уже людина, якій подарували щось не того кольору, і вона хоче поміняти. Для обміну подарунка головне не зривати бірку і мати чек на товар. І навіть у разі, якщо не знайдеться потрібного розміру чи кольору, продавці обов'язково замовлять зі складу необхідний товар на найближчий час. Для нас головне, аби клієнт був задоволений. Важливо тільки, щоб річ була з біркою і її жодного разу не одягали, і ми залюбки обміняємо її. Крім того, ще треба мати чек. Ми цінуємо кожного клієнта, навіть якщо він приходить після Різдва для обміну товару. Обмін завжди відбувається на добровільних засадах. Магазини, які хотіли б відмовити відвідувачеві, навіть не наважуються на таке. Адже на ринку жорстка конкуренція, і у битві за клієнта завжди виграє той, хто ставить на перше місце інтереси покупця. Ганна Ельїних, новини, телеканал Інтер. Готуються до новорічних свят українські бійці на передовій. На позиції біля Попасної прибув Віфлеємський вогонь. Репортаж наших кореспондентів. У руках волонтера лампада. На передову під містом Попасне везуть Вифлеємський вогонь. Це вже традиція для волонтерів, подарунок з Ізраїлю та Австрії від партнерів міжнародної громадської організації «Пластунів». В зоні АТО передавали цей вогонь уже і в Мар'янку, Авдіївку, на крайню точку станиці Луганської. Також під'їжджали до прикордонників, передавали, які стоять за 3 кілометри від російського кордону, а з іншої сторони Луганськ. Тобто на самі віддалені точки, там, де бійці несуть службу і не зможуть бути разом із своїми родинами, але будуть зустрічати Різдво, щоб вони відчували ту вдячність українського народу. Таких груп у зоні АТО 7. Працюють з 17 січня по всій лінії фронту від станиці Луганської до Маріуполя. Волонтер Роман привіз з собою 16-річного сина. У нього в столичній школі саме почалися канікули. Набираюся енергетики від бійців. Тобто тут я бачу, що бійці – це є дійсно патріоти. Вільні від спостереження за ворогом бійці приймають Вифлеємський вогонь. Вони раді гостям, які допомагають відволіктися від жахіть війни на одному з найнебезпечніших напрямків. Наша мрія на наступний рік, може, дасть Бог, будемо на кордоні. Наберемося сил, а потім після чоботи в Москва-ріке хочу помити. Ну, це жарт, звісно. Нам чужого не потрібно. Ми хочемо своє забрати і все. Тепер командир пройде по усіх позиціях і рознесе вогонь під ікони. Вони є майже у кожному бліндажі. Утім, дарунки волонтерів не тільки духовні, але й матеріальні. Багато папіросів нам передали волонтери, привезли, ми роздавали по всіх постах, по передовій вже практично більше тижня тут їздимо по передовій фронту. Ну, різні такі є там мазі для рук, зігріваючі, ну, і продукти, харчування. Домашню випічку приготували діти однієї зі столичних шкіл. 20-річний Юра радіє новорічному перемир'ю. Пару днів назад було трошки гаряче туди-сюди, а так зараз, вроді би, перемир'я йде. Ну, і продовжається перемир'я, але
Декотрі є, де не те, є постріли по позиціях. Такі волонтерські групи возитимуть вифлеємський вогонь в зону АТО аж до 7 січня, до Різдва Христового. Даніл Снісар, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступного разу, як завжди, ми побачимося в останнє цього року о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре!